Чим закінчились вибори на 11 окрузі, які ми там назвали 11 друзів Оушен? Хто зайняв там друге, третє, четверте, п'яте місце? Я скажу чесно, я за 11 округ я побачив, що переможець є. Друге місце, по-моєму, Кудлаєнка. А за інші місця не знаю, там, по-моєму, Гішко, потім Кістіон, потім Кістіон. Там вже не дуже важливо, хто там другий, третій. На виборах є тільки перше місце. За друге місце призив не дають. Місце виборах це дуже важливо. Ну, На просто місцях зараз будуть. виборах це буде важливо, да. І сьогодні дійсно дуже цікаво було роз'яснення і пояснення, і дуже багато фахівців казали про те, що якщо вибори народних депутатів України проводяться в останній там тиждень октября 5-го року повноважень, і нова рада буде працювати там не 5 років, а 4 роки там і 3 місяці, умовно кажучи, то місцеві вибори проводяться рівно через 5 років після попередньої чергової. І тому, навіть якщо зараз буде ідея провести позачергові місцеві вибори, то відповідно до Конституції, до законів, в жовтні 2020 року треба проводити чергові місцеві вибори. І тому може бути така ситуація складеться, що ми проведемо зараз вибори місцеві, а через рік треба буде проводити другий раз. Спасибо.